події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Курс на Захід. Рада таки вписала в Конституцію рух до ЄС і НАТО. Як трибуну розблокувати змогли? На варті корупції. Патрульні Івано-Франківська звинуватили керівництво місцевої поліції в шахрайських схемах. Яких? Третій допоміжний у справі про отруєння в Солсбері з'явився ще один підозрюваний росіянин. Що про нього відомо? День, який запишуть у підручники. У Верховній Раді сьогодні розглядали зміни до Конституції в частині стратегічного курсу України на членство в Європейському Союзі та НАТО. До зали парламенту прибули члени Кабінету міністрів, прем'єр Володимир Гройсман та президент України. Саме Петро Порошенко – ініціатор цього законопроекту. Тож саме він розповів депутатам, чому цей день та голосування за зміни до Конституції настільки важливі для подальшого розвитку країни. Сьогодні історичний день, коли в Конституції буде закріплено, як зовнішньополітичні орієнтири, рух України до Європейського Союзу, рух України до Північно-Атлантичного Альянсу. Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову, не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це і про безпеку громадянина, безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод громадянина, верховенство права. І це те, що сьогодні нас об'єднує щодо змін до законодавства і проведення реформ в нашій улюбленій Україні. Наголошую, що це також пов'язано з вступом до Євросоюзу. Відповідальності України критеріям, які необхідні для членства. А це в тому числі і захист стандартів життя українського громадянина. Реформи означає захист людей. Чи сприйняли нардепи аргументи глави держави, кого переконав президент, а кого ні? І взагалі, як тривало засідання в нашому матеріалі? Ще до 10-ї ранку блок Петра Порошенко перехопив ініціативу радикалів. Гуртом заблокували трибуну, під охорону взяли і крісло президента. Все, аби не зірвати ключове голосування за зміни до Конституції. Велика кількість депутатів підтвердила, що таке голосування сьогодні буде. І вони спеціально прибувають до Києва, хто був навіть у відрядженні, щоб підтримати цю доленосну для нашої держави ініціативу. Ну, якщо б нас вже брали в це НАТО, имело смысл поднимать руку и что-то делать. Но если вас все равно не берут, если это никак не изменит ситуацию в нашем холодильнике, если это опять через 14 дней новые повышения тарифов, а можно задать вопрос, а зачем нам это НАТО тогда? Можно какой-нибудь НАТО уже вступить, чтобы это как-то отразилось на благосостоянии людей? А то мы все время вступаем и только пачкаем ноги. Нас ніхто не бере ні в яку Європу, ні в яку НАТО. Засідання відкривають під суперечки. Радикали не можуть поділити трибуну з БПП. В залі повна концентрація. У радикалів тарифні вимоги. Через це в залі вимушена перерва. Повернулися з компромісом. Є спільна позиція більшості голів фракцій, що ситуація потребує контролю парламенту. Тому ми домовились створити спільну з усіх представників фракцій робочу групу, щоб підготувати постанову для парламенту по питанню перевірки обґрунтування нарахування тарифів. Ці платіжки космічні, які отримують люди, вони б'ють по самих нужденних громадянах. Неможливо платити 4 тисячі гривень за комуналку, коли в тебе 2 тисячі гривень пенсія. Політика, яка проводить нинішня влада, це фактично політика бідності, залежності і пограбунку людей. Ми не дамо парламенту мовчати, коли граблять людей. І треба було тиждень блокувати парламентську трибуну, щоб змусити нарешті погодитися на наші вимоги. Радикали відступили. В Раді взялися за зміну до Конституції. Голосуючи за НАТО і ЄС, голосуємо не за президента або проти нього. Ми голосуємо за Україну, бо курс держави повинен не залежати від того, хто при владі. Ми йдемо своїм шляхом. Слава Україні!
Так, Україна буде в НАТО і буде європейською державою, бо вона нею є по своїй суті. Це є декларація декларацій, яка записана в основний документ. Чому? А тому, що дій ніяких немає. Бо стандарти НАТО – це прозорий воєнний військовий бюджет країни. Стандарти НАТО – це нова зброя. Безумовно, наша мета – це членство в Європейському Союзі. Так само і в військовому плані самотніми ми бути не можемо. Ми мусимо бути обов'язково частиною НАТО. Наша команда вся буде сьогодні повністю одностайно голосувати за ці зміни в Конституції. Але в той же час дуже дивно, що це питання піднімається всього за 50 днів до виборів. 5 років часу на це не було. І можу сказати, що стандарти ЄС і НАТО – це в тому числі чесні вибори. Ну і ключовий виступ президента. Глава держави напрочуд лаконічний і за лічені хвилини пояснив усі аргументи на користь зміни основного закону. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед дорогою до членства в ЄС і НАТО. Великий друг України і великий мій друг Єнс Столтенберг на цьому тижні заявив про те, що двері НАТО відкриті для будь-якої країни, яка здатна реформувати країну і забезпечити виконання цілей Вашингтонського договору. Це саме про Україну. 5 останніх років ми саме цим і займаємося. Ми реформуємо сектор оборони і безпеки, ми реформуємо армію. І роль Верховної Ради в цьому процесі важко переоцінити. І коли було важко, Верховна Рада України відкидала політичні протистояння і об'єднувалася. І саме єдність сьогодні потрібна Україні. Саме єдність потрібна під час нашого історичного голосування. І я переконаний, що ця єдність буде продемонстрована. Без довгих обговорень, палких дискусій та показових суперечок рішення ухвалили конституційною більшістю парламенту. 334 за. Рішення прийнято. Прийняті зміни до Конституції. Це незворотність нашого європейського вибору. Тепер справа за президентом і його підписом. А далі обов'язок влади підігнати українські стандарти до стандартів ЄС та НАТО. Жодного практичного наслідку прийняття цієї декларації не буде мати, тому що є позиція і НАТО, і ЄС, які не збираються приймати Україну ні в НАТО, ні в ЄС по багатьом причинам. Перш за все, є військовий конфлікт на Сході, є шалена корупція. І є проблеми, які пов'язані з внутрішньополітичною кризою. Не може парламент, маючи на довіру аж 3% населення, приймати рішення за народ України. Тому такі рішення важливі, повинні проходити тільки через референдум. Що по собою передбачає НАТО? В першу чергу прозорість армії і ефективність її структурування. Прозорість армії – це в першу чергу гроші, фінанси, прозорі бюджети. Хтось з вас розуміє в бюджеті державному України, на що спрямовується оборонний бюджет? Я не розумію до кінця, а ви тим більше. Це означає, що це декларація. Курс в ЄС – це справедливі суди в Україні, яких немає. Це чесна, незалежна прокуратура, якої немає. Це професійна адвокатура, яку сьогодні хочуть зруйнувати. Це нормальні умови життя для людей, яких сьогодні немає. На цьому історичність моменту завершилась. Депутати із зали втекли, хоча декілька важливих рішень сьогодні ухвалили. Серед них змінили назву Дніпропетровської області на Січеславську. Законопроект відправили на розгляд у Конституційний суд. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер. Сьогоднішні зміни до Конституції прокоментував і голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук, проти якого, нагадаю, днями відкрили кримінальне провадження. Політсила сприймає це як прямий політичний тиск. Ось як Медведчук оцінює такі ініціативи влади. Подобне змінення, яке сьогодні внесла Верховна Рада, зробила піар-ход в интересах власти. Согласно социологическим данным, которые проводятся за последние 1,5-2 года, уровень поддержки НАТО не превышал 40-42% в реальных социологических исследованиях. Как можно при такой полярности взглядов вносить изменения в Конституцию,
даже если они декларативные. Я считаю, что это циничный обман граждан. Второй вопрос. Когда мы говорим о том, и сегодня главная проблема для страны – это мирное урегулирование на Донбассе, ведь власть и те, которые сегодня голосовали, хорошо знают, как люди, которые сегодня проживают на неконтролируемой ситуации на Донбассе, относятся к НАТО. И при этом, желая сегодня сделать все, чтобы эти люди вместе с территориями вернулись в Украину, они игнорируя это мнение. Суть и главное значение будет иметь сама избирательная кампания, подсчет голосов и определение победителя. А то, что происходит сегодня в Украине, а именно те сообщения в СМИ, которые звучат, отношении фальсификации выборов, подкупа избирателей, регистрация огромного количества кандидатов через своих представителей в избирательных комиссиях всех уровней, которые будут влиять на ход подсчета голосов. И вот эти результаты, и сам ход избирательной кампании может, хотя, безусловно, этого бы не хотелось, быть результатом того, что наши выборы могут быть не признаны. І ось матеріал з Одеської області. У малозабезпечених громадян чиновники масово збирають документи на оформлення соціальної допомоги. Гроші, кажуть, виплатять згодом, на диво, саме в період передвиборної кампанії. Що ж це? Матеріальна допомога чи прихований підкуп виборців? Наш Андрій Анастасов вирушив по селах, аби з'ясувати, по скільки обіцяють людям і чому це відбувається напередодні перегонів. Районами йде поголос, даватимуть по 1000 гривень на руки. Потрібно лише надати документи. Офіційно гроші виділятимуть за програмою соціального захисту населення Одещини. Тобто розподіляють бюджетні кошти області. Ось, наприклад, місто Роздільна. Дивно, але папери в людей збирають у місцевому водоканалі. Тут черги та народний гумор. А коли гроші будуть? Коли вибори кончаться, а можуть і не бути. А чому в водоканалі? Без води люди не будуть жити, якщо не будемо обращатися в водоканал. Побачивши нашу камеру, працівники водоканалу розбігаються. Згодом юрист підприємства пояснює, реєструвати людей їм доручила міськрада. Передаємо ці зібрані документи в відділ субсидій для подальшого потім отримання людьми якоїсь допомоги. Шукаємо далі. Виявляється, документи приймають і в інших незвичних місцях. Наприклад, у спортивній школі. Тут теж черги. А які саме папери необхідні? Копію паспорта, копію коду і реквізити банка, якщо людина отримує пенсію на банк. Це дається допомога пенсіонерам, у кого пенсія менше 2,5 тисяч. Люди підказують, реєстрація йде на ринку. Так і є, папери заповнюють просто на столі, посеред торгових рядів. Тут просто так. Проте ніхто з тих, хто приймає документи, не відповідає на головне – запитання людей, коли саме вони отримують гроші. Кого не питаю, а коли гроші? Потім. Ну всі сподіваються, що до виборів. Якщо до виборів не дадуть, то вже через 5 років, на наступні вибори. Прямуємо до районного управління соцзахисту, яке начебто зобов'язали роздавати допомогу. Начальниця пояснює, в них немає приміщення, аби зібрати всіх пенсіонерів. Тому попросили допомоги у міських чиновників. Почему на рынке? Потому что там женщины, которые с водоканала, берут за воду. Как бы люди знают эти точки, и мы туда их направляем для того, чтобы они взяли. Потому что у нас вот здесь, вот, во-первых, и специалистов очень мало. Представники оппозиционной платформы «За життя» вважают це формою підкупу виборців. Мовляв, робиться це лише під виглядом соціальної програми, яка, до речі, розрахована на 3 роки. А здесь вот эти все деньги, все эти 90 миллионов, они распределяются в 1 месяц из 3 лет, в март. И никого не смущает, что это март перед выборами. Вы знаете, более открытая форма подкупа была бы конверт с надписью «взятка» на ней. Более открытой формы уже, наверное, не существует. Подібні випадки опозиціонери фіксують по всій області. Вже надіслали звернення до губернатора. Далі виноситимуть питання на найближчій сесії облради. Вважають, виконання соціальних зобов'язань у такий спосіб незаконне. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеська область. Українська соціал-демократична партія невдовзі стане частиною Європейської партії соціалістів. У цьому впевнений Сергій Каплін. Зараз нардеп перебуває з робочою поїздкою на з'їзді лівих сил у Мадриді. За його словами, європейські колеги підтримують соціалістичний курс України та готові до співпраці.
Ми обговорили мою книгу «Соціальний курс для України», яка і є основою моєї програми як кандидата в президенти України, де передбачено підвищення пенсій, підвищення зарплат, європейський рівень соціального захисту і, звичайно ж, зменшення в кілька разів тарифів цін на газ для населення. Переконаний, тільки інтегруючи ліві проєвропейські партії України і Європи, ми зможемо знайти можливості для інтеграції між Україною і Європою в цілому. Саме у ці хвилини слідчі НАБУ проводять обшуки в офісі однієї з найбільших аграрних компаній – товаристві «Аграрний фонд». На підприємстві підозрюють у діях детективів політичне підґрунтя. Чи так це, дізнаємося у нашого кореспондента Даніла Снісара. Він зараз на зв'язку зі студією. Даніле, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається на підприємстві, тобі слово. Катю, вітаю. Ну, робота для працівників державної компанії закінчилася сьогодні о 2-й дня. Тоді зненацька до офісу аграрного фонду увірвалися близько 20 детективів Національного антикорупційного бюро. Юристи розповідають, що антикорупціонери порушували процедуру обшуків, а на початку навіть не допускали юристів компанії до участі у проведенні цих обшуків. Що сьогодні відбувалося? В 2-й годині дня було повністю паралізовано роботу підприємства ПАТ «Аграрний фонд» детективами НАБУ. Було чоловік 20 разом з оперативною групою зірвалися до нашої будівлі, заблокували всі двері і почали проводити обшук. Мені як адвокату не зразу навіть було надано безперебідний прохід до будівлі. І зараз надалі продовжується обшук. Група детективів, які десь вже більше 2,5 років здійснюють розслідування. Підставою для проведення обшуку є ухвала слідчого судді, але в самій ухвалі визначено так, що нібито взагалі в нас цих міндобрив і не існує, і ми щось продаємо, не зрозуміло що. І причому, що детективи навіть ні разу не намагалися відвідати ті склади і ті підприємства, на яких вони виробляються, і перевірити дійсно, чи вони там є, чи немає. Зараз робота компанії повністю заблокована, тут і надалі тривають обшуки. Паралельно працівники намагаються з'ясувати, встановити істинні справжні причини, з яких саме детективи НАБУ прийшли з обшуками до офісу. І наголошують, що компанія є державним прибутковим підприємством і, власне, це може мати дійсно політичне підґрунтя. Тож будемо слідкувати за ситуацією далі і завтра вже повідомимо деталі. Катю. Дякую, колего, за деталі. Даніл Снісар був на зв'язку зі студією. Він продовжує стежити за обшуками в аграрному фонді. 4 рази бойовики обстрілювали сьогодні українські позиції на Донбасі. 2 забороненої зброї. Ніхто з наших військових не постраждав. В умовах бойових дій українські армійці знаходять часи на допомогу цивільним. Зокрема, взялися підтримувати місцеві лікарні. Деталі знає Ігор Лаванок. А так, слава Богу, ми можемо допомагати людям. Це Амер Бадран. Нині він за головного лікаря Донецької обласної травматологічної лікарні. У 2014-му заклад переїхав з окупованої столиці Донбасу до звільненого українським військом міста Лиман. На подвір'ї біля лікарні армійська вантажівка під зав'язку наповнена різноманітним крамом. Це артези, які використовуються, якщо мається перелом бідренної кості. Це дуже суперська штука. Тобто ці больні, вони длительне час неподвіжні. Їх треба підняти. Це складно. От, будь ласка, бадьомник. Усе це добро заклад отримав за сприяння українських військових. Завдяки гуманітарній ініціативі генерала Наєва «Допомога Схід». Поміж справами на фронті командувач об'єднаними силами веде перемови з благодійниками. Каже, аби тут, на Донбасі, мирні люди відчували, вони потрібні Україні. Наші партнери безпосередньо у Франції за допомогою благодійників, небайдужих людей, також керівників відповідних установ, вишуковують необхідне обладнання, в подальшому здійснюється переміщення за допомогою наших партнерів на території України. Ми шукаємо те, що потребує той чи інший лікувальний заклад.
Від початку операції об'єднаних сил медичним та геріатричним закладам Донеччини та Луганщини військові передали гуманітарної допомоги більш як на 5 мільйонів гривень. Обща вартість груза, який сьогодні ми привезли в Ліман, 1 мільйон гривень. Донецька травматологія та центр нейрохірургії відомі в Україні й поза її межами, бо ж лікарі тут роблять справжні дива. Це операції з головним та спинним мозком, ортопедія. Більшість медиків не пішли на співпрацю з окупантами. Нині мають нове приміщення й гідні умови праці. Тож чимало хворих сюди звертаються не тільки з вільної України, а ще й з міст та селищ, які перебувають під тимчасовим контролем російських найманців. Слава Богу, о нас знають. Знають, що ми обласна лікарня, ми виконуємо такі операції. Подальшому гуманітарну допомогу мають отримати іще 9 медичних закладів Донецької та Луганської областей. Командувач запевняє, не обділять і військові шпиталі. У нас в районі проведення операції об'єднаних сил 4 військових госпіталі, всім їм також надійде допомога. Але в першу чергу ми надаємо і розпочали цивільних об'єктів. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Ісламської держави більше немає. Про повну перемогу над нею Дональд Трамп збирається оголосити за кілька днів. Так він сказав у Вашингтоні учасникам глобальної коаліції, серед яких і Україна. Чим для Києва важлива ця зустріч, знає Дмитро Онопченко. Учасників глобальної коаліції, а це 79 топ-дипломатів зі всього світу, здебільшого міністри закордонних справ країн-союзників Америки, у Вашингтоні зазвичай приймає держсекретар США. Але цього разу програму ледь не в останній день змінили, і до них приїхав на розмову особисто Дональд Трамп. Привід, і дійсно важливий, має сам роз'яснити, як тепер у нових умовах боротиметься із терористами ІДІЛ. Сполучені Штати створили так звану глобальну коаліцію майже 4 роки тому. І весь цей час і американці, і країни, які вони до тієї коаліції долучили, здебільшого обговорювали, як боротися із радикальним ісламським тероризмом всередині таких держав, як, приміром, Сирія. Але зараз, в умовах, коли Дональд Трамп каже, що забирає американських військових із Сирії, із Афганістану, потрібна нова стратегія, нові правила. І Трамп його озвучив. Зміцнити обмін інформацією та розвідданими, сконцентруватися на знищенні терористів, що знаходяться поза межами Сирії та Іраку, але спробувати діяти не військовими засобами, тобто не воювати, а сконцентруватися на контртероризмі. Ми продовжимо знищувати тих, хто уцілів. Усе, що вони мають, це залишки, але і рештки можуть бути дуже небезпечними. Запам'ятайте це. Сказати, що для України ця тема не актуальна, було б неправдою, каже вітчизняний міністр закордонних справ. Адже, за його словами, через територію України теж можуть намагатися потрапити в Європу прихильники ІДІЛ. А загроза тероризму глобальна. Сьогоднішній захід, він дуже класний, по-перше, за атмосферу. 79 країн, які мають одну мету, які прекрасно розуміють, що якщо ми не переможемо, то світ буде інший. От як ми у себе зрозуміємо, що якщо ми не переможемо, то така Україна, про яку ми мріємо, яку ми уявляємо, її не буде, так сьогодні всі розуміють, що якщо ми не переможемо, світу, як ми його хочемо бачити в майбутньому, не буде. Але не тільки. Дипломати з усіх країн намагалися максимально використати цей приїзд до Вашингтона і для неформальних перемовин тет-а-тет, і для двосторонніх зустрічей. Для Клімкіна це були розмови із колегами-міністрами, зокрема, керівником канадської дипломатії, і з першими особами в оточенні Дональда Трампа. Радник президента із нацбезпеки Джон Болтон навіть у себе в Твіттері написав про розмову щодо російського втручання і очікування вільних і справедливих виборів. Отже, незважаючи на те, що української теми у порядку денному не було, її все одно обговорювали неформально і проводили паралелі. Насправді, це ж тільки серйозний початок. Серйозний початок боротьби проти цієї перекривленої ідеології, проти тих методів, які використовує, до речі, ІДІЛ в інтернеті. І деякі з них методів дуже схожі на те, що Росія використовує. Тут у мене були саме сьогодні зранку дуже цікаві дискусії. Учасники коаліції ухвалили підсумкову резолюцію, але головне в ній не записано, проте очевидно. Навіть повернувши війська додому, США продовжать боротися із тероризмом. І, як сказав сам Дональд Трамп, хоче, щоб його країна перестала бути світовим поліцейським, але не поступилася при цьому безпекою. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Активісти Майдану не винні в загибелі беркутівців. Луценко визнав свою помилку в заяві про Небесну Сотню. Генпрокурор заявив, що не точно висловився напередодні на засіданні комітету парламенту, коли говорив про Небесну Сотню та загиблих під час Майдану правоохоронців. Тоді він назвав і активістів, і силовиків жертвами. Сьогодні ж Луценко уточнив, беркутівці стали жертвами злочинних наказів і перепросив, якщо його слова могли когось образити. Ніхто з майданівців не винен в смертях тих правоохоронців, які виконували, на жаль, злочинний наказ. Вони стали жертвами тих злочинців, які такий наказ віддали. І з моєї точки зору це закриває історію фальшивих, облудних звинувачень Майдану у смертях правоохоронців. Абсолютно чітко доведено. Саме Янукович, Захарченко, Якименко винен у всіх смертях. І героїв Небесної Сотні, і тих міліціонерів, які, на жаль, виконуючи злочинний наказ, загинули. От і все. На жаль, я помилився в одному слові. Я хотів сказати, що разом з Небесною Сотнею є і міліціонери, але використав інше слово, і воно, напевно, когось образило. Якщо це дійсно затронуло душі, серця усіх, хто це чув, я приношу вибачення, але ще раз хочу підкреслити. Вважаю дуже важливим рішення експертизи, яке нарешті знімає російські міфи проти мирного Майдану. Гучний скандал в Івано-Франківську. Місцеві патрульні звинуватили своє керівництво в корупції. Мовляв, ті вже кілька років привласнюють чималі суми бюджетних коштів, які виділяються на обслуговування авто. Натомість примушують патрульних мити службові машини. Невеличкий бокс для мийки авто просто на території Івано-Франківського управління патрульної поліції. Саме сюди після завершення зміни з'їжджаються екіпажі. На цих кадрах видно, як озброївшись шлангом і ганчіркою, посеред ночі поліцейські самотужки миють службові машини. Завжди вночі нічна зміна, коли мало викликів, технічна перерва. І в нас на управлінні є своя мийка і мийна машина. Патрульні кажуть, мили б і далі, якби випадково не дізналися, що їхнє управління вже рік, як сплачує за ці послуги приватникам. За поясненнями звернулися до керівництва, але чіткої відповіді не отримали, кажуть хлопці. Тому написали рапорт на Київ начальнику департаменту патрульної поліції Євгенію Жукову. Патрульні прямо звинуватили свого керівника Олега Костенка в тому, що він привласнює державні кошти, а ще тисне на працівників управління. Під рапортом підписалися 44 людини. Я дійсно підписувався, мене ніхто не змушував. За 3 роки, за моєю пам'яті, було 3 або 4 автомобілі хімчистки, а мийки жодної не було. Так, хоча в договорі ми прочитали, що позачергова мала бути мийка. Таке враження, що блокується вона просто ця мийка. Останні 2 роки послуги з обслуговування машин надає підприємець Володимир Тучак. У 2018-му його фірма отримала більше, ніж 500 000 гривень, із яких 82 тисячі – за мийку та хімчистку патрульних авто. Прокоментувати хоч щось підприємець навідріз відмовився. Не коментую. А от у патрульній поліції запевняють, якщо поліцейські мили машини, то з власної ініціативи. Нічого поганого в цьому не бачать. Відповідно, 348 мийок на рік, маючи 365 днів і маючи мінімум 10 одиниць транспортних засобів, які виїжджає щоденно на лінію, то цілком логічно, що якась частина їх люди обслуговують, і ці транспортні засоби, і самі їх і мили. А ще головний патрульний упевнений, підписати рапорт підлеглих хтось підбурив. Більшість тих людей, які підписали цей рапорт, вони взагалі не знали, про що йдеться в цьому рапорті, і відмовляються від своїх підписів. Чи справді підбурив хтось патрульних написати рапорт і зібрати підписи? В управлінні мають з'ясувати під час внутрішньої перевірки. Триватиме вона близько 2 місяців. Результати пообіцяли оприлюднити. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Антикорупційні органи в Україні мають існувати окремо від державної системи. В цьому впевнена Юлія Тимошенко. Сьогодні вона зустрілася з представниками 23 антикорупційних організацій, пообіцяла, що невдовзі проведе зустріч із громадськістю, аби обговорити єдиний план дій. Ми хочемо презентувати вам цілісну систему, яка буде реально не допускати навіть системно такого наслідку, як корупція. І я вважаю, що нічого більш важливого немає,
між міжпрезидентськими і парламентськими виборами докласти якихось неймовірних зусиль для того, щоб спробувати через референдум, через, наприклад, дуже спільну і сильну роботу громадянського суспільства з умовно майбутніми можливими президентами, продумати, яка архітектура країни мусить реально принести нам ті очікувані наслідки, і в тому числі це боротьба з корупцією. На Київщині триває видобуток торфу на заплавних землях річки Ірпінь. Активісти та правозахисники впевнені, землю готують для забудови, і це може призвести до екологічної катастрофи. До того ж, родючі ґрунти знімають без відповідних дозволів. Ірина Розова продовжить. На цих кадрах, які відзняли місцеві, ескаватор розрівнює будівельне сміття на місці, де ще кілька місяців тому були торф'яні ґрунти. От ці два мази, які стоять, вони привезли будівельне сміття, ось викинули. Ми бачимо тут глиби каміння, кирпичі. А натомість почали оцю от землю, ці ґрунти грузити на ці мази. І оцю машину, як ви бачите, вже всю загрузили. Вона вже повинна була поїхати, але якраз їм на зустріч їхала поліція, яку я визвав, і заблокували. Вони звезуть оцю будівельне сміття, і вже влітку тут можна буде будуватися. Важку техніку вперше тут побачили наприкінці минулого року. Місцеві одразу ж звернулись до прокуратури. Там порушили кримінальну справу. Проте на останній сесії міськради через місяць після відкриття кримінального провадження більшість депутатів видобуток торфу підтримали. Тому що коли це питання постало на голосування, я встав і з місця попередив своїх колег, що вони вчиняють злочин. Я їм розповів про те, що тут існує кримінальне провадження, і я їх попросив не голосувати. І навіть 6 людей за це не проголосувало, але все одно голосів вистачило для того, щоб ухвалити це рішення. Тобто депутати міські свідомо йшли на цей злочин. Фахівці стверджують, будувати на заплавних землях небезпечно. Людям буде шкода від того, що які там поселяться, їх вже буде топить, коли буде вода висока. Минулому році, при тому, що повінь була зовсім невеликою, були випадки, навіть людей відселяли. Служба надзвичайних ситуацій відселяла, тому що повністю побудувались в заплаві, побудувались без дозволів відповідних, ось так роздали бездумно землю. Згідно з проєктом встановлення меж міста, ця ділянка розташована поза межами Ірпеня. Аби зняти родючий шар ґрунту, власнику ділянки необхідно мати погодження обласного управління Держгеокадастру. Враховуючи, що заплавні річки, землі річки Ірпінь знаходяться поза межами міста Ірпінь, вона не мала повноважень на надання такого дозволу. Дії щодо видобування торфу, земель, особливо цінних земель, на даний момент тут в Ірпіні, на заплаві річці Ірпінь, є незаконними. Для законності видобування торфу необхідно отримати спеціальні дозволи. Більш того, спеціальний дозвол також має бути наданий Держкомземом. Дозволи надані не були, відповідно, особи, які здійснювали це видобування, зникли. Невдовзі з місця видобутку торфу зникла й важка техніка. Ірина Розова, Вадим Свиридонов. Подробиці, телеканал «Інтер». У Харкові від сьогодні подорожчав проїзд у метрополітені. Вартість однієї поїздки підвищили з 5 до 8 гривень. При цьому немає жодних знижок. Подорожчавий проїзд у наземному електротранспорті. На що підуть гроші, з'ясовувала Світлана Шакера. Заступник міського голови на засіданні міськвиконкому пояснює, чому потрібно підвищити вартість проїзду у трамваях, тролейбусах і метро. Підприємства збиткові. Цьогоріч навіть 115 мільйонів гривень фінансової підтримки від міськради не покращили ситуацію. Водіїв та кондукторів менше половини від потреби, а 62% пасажирів їздять безкоштовно, бо пільговики. Рост затрат на оплату труда в 1,6 рази в зв'язку з увеличенням уровня прожиточного мінімуму. Также произошел рост тарифов на электроэнергию, рост цен на материалы, запасные части для технического обслуживания, ремонта подвижного состава. За спиною в чиновника активісти з плакатами. Та слова їм не дали. Поспіхом проголосували за нові тарифи. Рішення, яке ми обсудили по метрополітену, прийнято. Ми перенесемо вашу дискусію в різних.
Активісти все ж прориваються і пропонують взяти гроші за рекламу, якою завішані вагони. І питають, чому немає обіцяного є-тікету, не можна розрахуватися за поїздку банківською карткою, а головне – жодних знижок. У Кірнеса нет ні одного прибуткового предприятия. Все убыточно. Мало того, он з бюджету платить їм ще фінансову підтримку. І я знаю о том, що з цієї фінансової підтримки директора комунальних підприємств должны обязаны принести откат. Этот откат мінімум 20%. На брифінгу для журналістів чиновник міськради уточнює, навіть після підвищення тарифу грошей на нові вагони метро, трамваї та тролейбуси не вистачить. Підняти заробітну плату, вийти хоча б на рівень середній по Україні. От це, собственно говоря, і основна задача тарифу. Харківські трамваї містяни вже давно називають дрифткарами, бо старі вагони постійно сходять з рейок. Не в кращому стані й тролейбуси. Активісти Харківського антикорупційного центру вказують на кричущі фінансові порушення. Це і завищені ціни, за якими купили вживані чеські тролейбуси, і фейкова нагорода, за яку метрополітен заплатив 5 тисяч доларів. Метрополітен фактично тратив гроші неефективно, так як відсіював більш конкурентні і дешеві пропозиції, а давав всі ці услуги або товари, закупку своїм, і тому платив за це дорожче. Ну, я так підозрюю, тому що в цій ціні була сума відкату. Сьогодні ж новими цінами зацікавився антимонопольний комітет. Тариф 8 гривень за одну поїздку в метро міськрада за МК не погоджувала. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Недитяча розправа. У Житомирі підлітки побили ровесницю, зняли усе на відео і виклали в соцмережі. Поліція розшукала і жертву, і її кривдників, хоча дівчина зі скаргами нікуди не зверталася. За що постраждала, розбиралися наші кореспонденти. Відео з жорстоким побиттям школярки з'явилося у Фейсбуці напередодні. У середмісті Житомира кілька дівчат знущаються над своєю ровесницею. За кілька годин після публікації на кадри натрапили поліцейські. Правоохоронці вже встановили особи чотирьох учасниць конфлікту. Одна із них, 15-річна Анастасія, зізналася у побитті. Нібито ця потерпіла в сторону однієї з нападавших висловила образливі вислови. І для з'ясування обставин ця одна з дівчин, яка нападала, запросила своїх подруг з інших навчальних закладів, як кажуть, на розборки. У вечірній школі, де навчається Настя, шоковані поведінкою дівчини. Педагоги характеризують її як зразкову ученицю. Кажуть, вона була активною та займалася боксом. Директор школи від хвилювання навіть потрапив до лікарні з інсультом. Та на зустріч із вчителями Настя так і не прийшла. Вона була заступником старости, вона хотіла, щоб її слухали. Вона активна дівчинка, вона гарно навчається, просто такі в неї проявилися. Вона шкодує про те, що сталося, але видно тоді, може, емоції були у дитини такі. У поліції кажуть, постраждала із заявами поки що не зверталася. Втім, через те, що випадок набув розголосу, батьки кривниць все ж відповідатимуть. Обмежимось як до них і до тих, хто їх виховує, адміністративною відповідальністю. Як виявилось, головна фігурантка справи і раніше потрапляла у поле зору поліції. Була на обліку через те, що тричі за останній рік втікала з дому. Лариса Зубенко та Даніїл Снісар. Подробиці телеканал «Інтер». Материнський мітинг в урядовому кварталі. Десятки жінок з різних областей України вимагали від чиновників відновити програму соціального захисту дітей та матерів. Зокрема, збільшити соцвиплати та забезпечити підтримку родин, які постраждали від бойових дій на Сході. Про це говорили на спільному засіданні Ради матерів України з парламентським комітетом з питань соцполітики. Свої вимоги до депутатів виклали в резолюції. Ініціативу підтримали нардепи опозиційної платформи «За життя». Вони наполягатимуть на розгляді цього питання в парламенті. За останні 5 років нинішня влада відмінила майже всі виплати дітям до 3 років, мамам-одиночкам, скоротила в десятки разів виплати при народженні дитини. І при цьому вони вважають, що захист дитинства і материнства – це не першочергова задача. Так от ми, мами України, Рада матерей України, мамы, которые сегодня приехали со всех областей Украины в парламент, требуем в первую очередь принять решения, которые бы защищали детей, защищали матерей в нашей стране. Действительно, уважаемо, что в условиях падения народжуваності, такой демографической кризи, яка сегодня есть в Украине, питання підтримки дітей, матерів, воно, безумовно, є державним сьогодні.
У нас є над чим працювати. У нас дуже багато дітей, які не мають батьківської опіки. Ми розуміємо, що робити в цій ситуації і обов'язково цю програму реалізуємо. Я зразу хочу сказати, що всі проекти постанов, які є тут в цій резолюції, ми будемо їх нам вимагати поставити на порядок денний. Зрозуміло, що ми їх підтримуємо. Третій отруювач у замаху на колишнього спецагента Сергія Скрипаля в Солсбері підозрюють уже третього росіянина. Чиє прізвище тепер називають разом із Петровим та Абушировим, та яка його роль у цій справі, з'ясовувала Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Руслан Боширов, Олександр Петров, а тепер ще й Сергій Федотов. Газета «The Telegraph» повідомила про третього росіянина, причетного до отруєння в Солсбері. Інформацію про нього журналісти отримали від спецслужб. Кажуть, ім'я нового підозрюваного теж вигадане, як і Петрова з Бошировим. Насправді це полковники російської військової розвідки Анатолій Чепіга та Олександр Мішкін. Номер паспорта Федотова лише на кілька цифр відрізняється від паспортів співучасників, тож його теж вважають агентом ГРУ. Йому 45 років, він найстарший в групі, тож, ймовірно, саме він керував операцією з лондонської бази. Сергія Федотова немає на кадрах відеоспостереження, які зафіксували Петрова і Боширова в Солсбері. Припускають, що його завданням було привезти нервово-паралітичну речовину «Новічок» та передати спільникам. Федотов прибув до Лондона із Москви тим самим літаком, що й його поплічники – і повертатися до Росії мав разом з ними. Але в останній момент скасував реєстрацію на рейс та забрав свій багаж. За однією з версій, дізнався про провальну операцію і залишився довести справу до кінця. Можливо, Федотов й досі перебуває в Британії, його виліт ніде не зафіксований. Наразі відомо, що обоє Скрипалів, колишній подвійний агент Сергій та його дочка Юлія, відновлюються після хімічної атаки. Місце їхнього перебування засекречене. Петрова та Боширова офіційне слідство в Британії назвало виконавцями отруєння, а влада звинуватила Росію в організації атаки і вбивстві британки Дон Стерджес. Вона випадково отруїлася новічком, прийнявши його за парфум. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Першу міжнародну премію для молодих художників представили сьогодні в Києві. На презентацію приїхали представники 17 країн. Що, окрім визнання, отримає переможець та які роботи здивували найбільше – дивіться далі. 100 тисяч доларів та визнання митців усього світу. Саме за це борються учасники першої міжнародної премії Future Generation Art Prize цього року. Спонсор проєкту – фонд Віктора Пінчука. Саме тому місце зустрічі номінантів – Пінчук Арт-центр. Поява арт-центру та благодійного фонду 10 років тому, на мою думку, повністю змінила образ України на арені сучасного мистецтва. Премія Future Generation Art Prize стала більш вагомою в спільноті митців за останні 10 років. Хоча програма триває вже 10 років поспіль, кількість номінантів на премію дедалі зростає. До слова, цього року 21 учасник. Та й представляють вони не просто різні країни, а й континенти. Саме через відмінність культур та стилю інсталяції номінантів завжди відрізняються. Нам, мабуть, складно говорити про якусь такой экспозиции, как вот исследовательская экспозиция, когда одно произведение перетекает в другое. По сути, это 21 персональное высказывание. Выставка занимает все поверхи арт-платформы. У каждой зале представлены работы окремого автора, здебільшого приголомшливі идеи. Я презентую свій фільм. Це масштабна відеоінсталяція. Вона про еволюцію, нові види, про те, що ми походимо від риби та знову повернулися в океан. Проте у всіх художників є дещо спільне. Вони розмірковують над майбутнім людства, зважаючи на надто стрімкий розвиток технологій. Об'єкти, які ви тут бачите, пов'язані з образом сонця. Графітова картина, наприклад, відбиває сонце, коли його немає. Так це виглядало всередині піраміди. Це відчуття, коли ти перебуваєш у темряві. Окрім класичних відеопрезентацій та картин, є інсталяції. Приміром, це не просто зелена кімната. Кожна деталь інтер'єру має сенс. Ця зіркова палата була заснована англійським королем Генріком VII у 15 столітті, аби карати видатних діячів поза межами звичайної судової системи. Тому вона символізує домовленості за зачиненими дверима, непрозорість. А, наприклад, у цій залі можна побачити боротьбу людей зі своїми комплексами та страхами. Ніби спортивний зал, однак усі тренажери тут неправильної форми. Та й слухати голоси не надто приємно. Є 6 голосів, які звучать,
Тебе с такими ногами нельзя носить такие юбки. Девочка должна быть опрятной. Встань ровно, держи спину. Скажи что-нибудь, я как будто со стенкой разговариваю. Ти ж розумієш, що ми хочемо як краще. Основне завдання митців – аналізувати минуле та прогнозувати майбутнє, кажуть організатори. Осмислення цінності, інтерпретація знання, ну і, звісно, тема дослідження лічності. До речі, проєкт розраховано виключно на молодих художників до 35 років. Та й на відбір номінантів треба чимало часу та сил. Немає жодної премії у світі настільки ж відкритою та демократичною, ніж Future Generations Art Prize, до якої може долучитись будь-хто не старше 35 років. Сьогодні маємо митців із 17 різних країн. Юлія Жешко, Богдан Саврицький, подробиці, телеканал Інтер. 17 мисливців на «Золотого ведмедя» у Німеччині стартував кінофестиваль «Берлінале». За головний приз боротиметься і фільм про Голодомор в Україні. Усі деталі розкаже Тетяна Лагунова. Фестивалі починаються з «Червоної доріжки» і «Берліналі» не виключення. Але цього року на кінофесті, який має репутацію найсерйознішого і найполітичнішого, доріжка насправді зелена. Червона доріжка Берліналі виготовлена із сміття, виловленого у морі, рибальських сіток та старих килимів. 1,5 тонни відходів переробили у покриття, які постелили перед усіма кінотеатрами, які приймають фестиваль. Щоб у такий спосіб привернути увагу до проблеми забруднення світового океану. Якщо доріжка із переробленого сміття – це ноу-хау Берліналі, то серйозне кіно вже традиція. У німецькій столиці знову покажуть фільми, які спонукають думати. Цього року йтиметься про нашу повсякденну поведінку у світі, про глобальне потепління, про сільське господарство, про їжу, яку ми їмо. Приватна поведінка зараз є більш політичною, ніж коли-небудь, і наші фільми це демонструють. У рамках Берліналі покажуть сотні фільмів. Втім, за головні трофеї фестивалю – золотого та срібного ведмедів – змагатимуться 17 стрічок. Серед конкурсантів – фільм спільного виробництва України, Польщі та Великої Британії, польської режисерки Агнєшки Холланд «Містер Джонс». Це реальна історія британського репортера Гарета Джонса, який першим із західних журналістів намагався розповісти світу правду про Голодомор в Україні. Альо. Пол, це Гарет Джонсон з Лондона. Я їду в Москву. Переможців фестивалю обиратиме міжнародне журі на чолі з зіркою французького кіно Жюльєт Бінош. Найкращих оголосять наступної суботи. Тетяна Лагунов, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.